важкість після їжі? З важкістю краще справляються маленькі частинки. Тільки капсула Креон містить найдрібніші міні-мікросфери. Креон – розумне рішення для покращення травлення. У новому році обіцяємо знімати серйозну рекламу, як у всіх великих брендів. Добре, що новорічні обіцянки ніхто не виконує. А от знижки ми вже зробили. Comfy number one по новорічним подарункам. Додайте трішки почуттів до святкового столу. Наша ряба. Рецепт – це любов. Дерсіл – лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дерниці є Дерсіл для відновлення клітин печінки. Новорічні свята – це час родинного затишку і подарунків. Від Гурме Голд, звісно. Святкове задоволення. Смачних свят, гурмани! Олеже? Операція «Легке підключення» від Національного онлайн-кінотеатру CVTV. Так нормальний же телек, чого він так показує? Олеже, вже все перепробували. І Т2, і кабельний, і супутник. А воно так? Давайте підключимо вам CVTV. Так легко, без виклику майстрів. Клік і готово. А мені на кухню. А на кухню є приставка. CVTV – це мій вибір, як і вибір мільйонів українців. CVTV – національний онлайн-кінотеатр. Панкреазим 10 тисяч. Має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим 10 тисяч. Святкуй смачно, почувайся легко. Ми накачає музон, розриває качовий біт. Мій телефон, мене обирає джойс, твоя безлімкачка. Дай тариф кайфовий, ніби солодка жувачка. Водафон. Проти деспоту Аліни є Дуспаталін. Дуспаталін сприяє швидкому усуненню болю та спазму в животі і допомагає нормалізувати роботу кишечника. Дуспаталін. Кишечник в нормі з ним. Рафаело. Кохання у кожній миті. Чорний шоколад з малиною та кіно. Світоч ексклюзив. Наповнюй життя ексклюзивними моментами. Коли зранку розумієш.